засвідчити. Попала в лікарню з запаленням легенів. Але хочу сказати, знаєте, що Бог все одно любить нас, дітей своїх любить, і Він допомагає. І я дуже відчула в лікарні ту допомогу чітко. Так. У мене була дуже сильна температура, я горіла в тій температурі. Ну і вже, напевно, мала сумнів щодо себе, почала дзвонити до Михайла. Михайло не почув, в той момент був зайнятий, напевно. І я от лежу, чую, що я дуже сильно горю і думаю, Боже, ну я ж маю так само, таку саму силу, я повинна сама вчитися приміняти ту силу, яку Бог мені дав. І я поклала руки на груди, хоч я вже й дома це робила, але отут вже видно, край прийшов, та. І я почала молитися сильно, дуже сильною вірою. І ви знаєте, і коли я от сказала іменем Ісуса Христа, щоб та пневмонія вийшла, коли я говорила те слово «виходь», я чула звук отой. У мене таке враження було, що якась гать вилазить. У мене аж якийсь страх пішов на секунду, але думаю, ні, треба його таке добити, я ще раз говорю. І знов чую цей звук, не причулося мені. Я третій раз говорю, ні, вже все було тихо, слава Богу, думаю, ну, маю підтвердження, що вийшла вже та хвороба. Після цього ще Михайло вже додзвонився до мене, розказую я йому, що зі мною сталося. Ми ще разом помолилися, я вірю, що це так само закріпило це все. І от ще в мене була там проблема з цукром. Приходила лікарка і каже до мене, що при нормі цукор 5,5, у вас цукор 7. Ми так само з Михайлом молилися за це, щоб цей цукор впав. Але от коли вона першого дня мені говорила про цей цукор, ну, я, напевно, прийняла, бо я злякалася, ще не знаючи. І на другий день роблять мені рано аналіз, потім година 11 вона приходить і каже, у вас цукор 8. Ну, але я вже така настроєна, кажу до неї, ні, не може бути. Я вже перед тим молилася цілий вечір і розрушала то. І я вже цей раз не прийняла. Кажу, не може бути. То не мій аналіз, то неправда. Бог зцілив мене. А лікарка подивилася на мене, думаю, якась ненормальна. Говорю, один день 7, другий день 8. Вона каже, що ні. Приходить третій день, я здаю рано аналіз. Вона приходить і каже, слухайте, я не знаю, що з вами робиться. Якісь у вас там чудеса чи що, та у вас цукор 3,1. Я кажу, слава Богу, я ж вам казала, що мене Бог зцілив. Вона дивиться так само, думає, що то за людина, про що вона говорить. Але я знаю, і всі в палаті, бо я людям розказувала, що про славу Божу. І вони кажуть, то, напевно, помилилися. Я кажу, ні, то не помилилися, то Бог мене зцілив. Це не випадковість, це так є. Та, і хоча я попала в лікарню, але я думаю, що Бог хотів там мене використати, бо я людям розказувала про Христа. Ну, звичайно, не всі то розуміли і приймали. Були такі закорініли греко-католики, які казали, куди ти там ходиш, яку там секту і так далі. Люди, так як Михайло каже, на вервицях моляться і не розуміють, тяжко їм розказати. Жінка була така, яка 12 років молиться, і так в неї така постанова, щоб молитися. Я їй пояснюю, що ви випрошуєте те, що вже вам дано. От і тяжко було зрозуміти. Але була біля мене бабця така, Аня, яка прийняла Христа. Я говорила з нею про Христа розп'ятого, що Він помер вже і всі наші гріхи і немочі поніс, то вона прийняла Бога, вона покаялася, ми з нею молилися. Вона була після інсульта, ця бабця, в неї була ліва сторона така, трохи паралізована, ми молилися над її рукою, то вона сказала зранку, що їй легше, що вона відчуває, що вона легше, що їй краще. Так. І ще в мене так само був там в лікарні такий випадок, так само, що я вірю, що Бог використав мене. В суботу ввечері я лишилась сама вже в палаті, бо всіх повиписували, хто додому пішов. І я лежу і читаю в телефоні Біблію.
І читаю такий момент з писання, де батько привів свого сина, який мав духа німого. І от учні не могли вигнати того духа німого. І той батько каже до Ісуса: якщо ти щось можеш, то змилися над нами, поможи нам. Ісус йому відповів на ті слова, що на те твоє, якщо щось можеш, то скажу тобі, що хто вірує, тому все можливо. Ви знаєте, я так ті слова перечитувала кілька разів і вдумувалась, думаю, це й мені можливо, значить. Таке откровення мені пішло. 11-та вечора, субота, я сама в палаті, відкриваються двері, привозять до якогось мужчину до мене, в жіночу палату. І кажуть до мене: збирайся, переїжджай в сусідню палату, бо вже місць нема, тут буде той мужчина лежати. Ну, я чисто по-людськи недобра, думаю, серед ночі тут переселяють мене. Ну, але що зробити, трохи там побурчала, та й збираю свої речі. Ношу ті речі, туди-сюди той мужчина лежить, лікарі десь повиходили, а біля нього син лишився такий років поза 20. Я ношу ті речі і тут вже вертаюся знов йти. Дивлюся, того мужчину починає трясти. А він лежить, ну, не говорить, не знаю, що з ним є, починає його трясти. Ну, я відчуваю, дух мене веде, що я маю до нього підійти. Я підходжу до нього, і от згадується мені те слово, що хто вірує, тому все можливо. При тому, що я ніби й сама попала хвора в лікарню, але те слово чітко мені тримається голови, що хто вірує, тому можливо все. І я підходжу до нього з таким напором, кладу йому руку на голову, другу на груди і наказую. Наказую іменем Ісуса Христа, виходь з нього. Хлопець той, його син, сидів біля нього на ліжку. Я його не бачила, бо він так ззаді спиною був. І тут того мужчину починає трясти сильно. Коли я ще говорила, той хлопець сидів. Ну, його як почало трясти, той хлопець скок. Я кажу, не бачила його, ну я відчула, йому там, певно, волосся дивом стало, бо того мужчину так трясло, що на долю секунди і я злякалася, але знов згадала ті слова, наказала йому ще раз, щоб той дух виходив, і того мужчину перестало трясти, і він відкрив очі, почав зі мною говорити. І ми розмовляли з ним, я його запитала, як його звати, Андрій його звати. І тут прийшли вже лікарі, мене зі скандалом виставили за двері, чим ви тут займаєтесь. Але я вірю, що Бог подіяв через мене і мужчину того зцілив, тому що на другий день він вже ходив по коридорі, здоровий. Я підійшла, спитала, як його почуття, він не пам'ятав мене, але я вірю, що син вдома йому розкаже про те, що сталося, бо не було такої нагоди з ним розмовляти. І кажу, не собою хвалюсь, славлю нашого Господа, його добротою. Та як Михайло сказав, славімо його. Я хочу сказати, що вчора я була така хвора, у мене була така атака, я лежала цілий день, взагалі не могла очі відкрити, мене боліла голова повністю, ну, температура, то мене в жар кидало, то мене морозило. І я теж молилася над собою, і чоловік наді мною молився, і діти. Ну, але це такий був стан, що я реально взагалі не могла встати з ліжка. Я лежу і думаю, знаєте, такі думки вже мені підкрадаються. Ну, та я ж, ну, чому я не, ну, бо знаю, що, наприклад, щоб помолитися, я маю стати і йти щось робити, тобто не лежати вже далі в тому ліжку, а я не можу взагалі встати, така неміч. І вже подзвонила до своєї мами, бо вже чоловік вже забрав дітей, пішов гуляти, я вже далі лежу, не можу стати. І, знаєте, але мала віру, ну, тобто я знала, що я зцілена, але така була неміч тіла.
І в мене просто вже думки різні підкрадалися, що в мене чому так, чому я не можу стати, що я, ну, неправильно щось роблю. Вже такі в мене думки були. І знаєте, і потім вже прийшла мама, ми вже говорили. В мене день перед тим, я взагалі цілу ніч думала про, ну, про це свято, про Різдво. І я знала, що це така атака, щоб я не прийшла сюди і не посвідчила. І слава Господу, ви знаєте, я вже сьогодні зранку взагалі, тобто вечором, вже аж під сам вечір, я взагалі себе дуже добре почувала, абсолютно добре, тобто якийсь там ще кашель, який вже всохся, я знаю, але я взагалі здорова. Ну, тобто вчора я була немічна, а сьогодні я здорова, слава Господу. І знаєте, що хочу засвідчити? Засвідчити я хочу про Різдво Христове, про те, що справді оті всі традиції, ці всі святкування, куття і так далі, це просто людей, це людей відводить від головного. Також в садочку в нас, в християнському садочку, так само дають роль діткам там на вертеп і так далі. І бажають стандартно, щоб Ісусик народжувався в серцях і так далі. Що ми святкуємо день народження Ісусика. Вони там теж кутю готували і святкують. Тобто дітям розказують тільки про народження Ісусика. Що ми будемо святкувати день народження Ісусика? А що далі? Тобто не говорять, що далі, що за цим слідує. І знаєте, і що є найважливіше? Найважливішим є те, що ми можемо навіть за тими столами з нашими невіруючими родинами, братами і сестрами говорити, навіть їсти ту кутю і так далі, але говорити, чому Ісус Христос народився. Тобто, що це є, це народження Ісусика? Тобто, не зупинятися тільки на народженні Ісусика, а говорити, що це, по-перше, не Ісусика, Ісус Христос – це Спаситель, це є Могутній, це Месія. Ось це треба на цьому наголошувати. І що далі? Чому він народився? Тобто можна говорити про народження, але в такому контексті навіщо він народився? Тож він, по-перше, народився в стайні, так? Для мене, ну, відкриванням стало те, що я ніколи, знаєте, не думала, чому він народився в стайні. Чому він народився між вівцями. Я завжди думала, ну, тобто я не розуміла, чому це. Але, ну, як ми знаємо, що кожна дія, кожна в Святому Письмі є, вона має своє значення. І тому він народився між вівцями, тому що він є агнець. Він є агнець Божий. Я завжди думала, ну, що таке агнець? Ну, тобто, чому саме вівця і так далі? І також от між тими вівцями він народився, тому що він є заколотий, розумієте? Він цей агнець Божий, який вмер за гріхи світу. Це в Євангелії від Йоанна, перший розділ, 29 стих, там написано, що Ісус Христос, він помер за гріхи, ось агнець Божий, який помер за гріхи світу. І розумієте, тому це є дуже важливо, що він народився в тих між овець, в цій стайні. От, і що хочу сказати. Але він не лише помер за гріхи світу, тому що ми можемо думати так, що Ісус Христос, він помер, ну, тобто його місія була прийти і померти за гріхи світу. Але його місія, найважливіша Ісуса Христа, була для того, щоб нас з'єднати з Отцем. Тобто, щоб ми вернулися до своєї першої любові. Оце найважливіше, тому що дуже багато людей, вони зупиняються на тому, що Ісус Христос, він помер за гріхи світу. Тобто, вони приймають навіть народження згори, для того, щоб їхні гріхи були прощені, для того, щоб попасти в Царство Боже. А що далі? А що найважливіше? Найважливіше – мати стосунки з Богом. Тобто мати стосунки з нашим Отцем. І написано до Галатів, четвертий розділ, шостий стих, так? Коли ми народжуємося згори, ми стаємо синами і дочками нашого Отця, так? І тут написано, а що ви, сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Ава Отче.
ну, це найважливіше, що викликує Ава Отче, тому ти вже не раб, але син. І розумієте, що найважливіше? Що найважливіше то, коли ми є сини, от як сьогодні брат Михайло говорив, що нам треба мати стосунки з отцем, тобто до цього ми маємо прагнути. І тому, якщо, ну наскільки це важливо, ким є той Ісус, і що ми зараз святкуємо, так? Ну, взагалі, в Біблії, в принципі, якби не написано, та, святкувати народження Христа, але, ну, ми якби маємо бути мудрі, і якщо вже світ це святкує, якщо світ святкує це народження Христа, то ми маємо таку можливість, тому що всі знають, що всі збираються в ім'я Господа, так? Навіть ту саму вечерю їсти, ті самі пампухи, і так далі. Хоч вони приділяють увагу більше тому зовнішньому, так? Але коли вони збираються, то можна їм говорити про Христа, тому що вони будуть слухати, тому що це вони зібрались в ім'я Бога, так? В ім'я Ісуса Христа. І тому це важливо їм говорити, що це є, для чого Ісус Христос народився, для чого Він народився. Так Він народився для того, щоб оце все гріхопадіння, що все сталося через Адама і Єву, воно втратило якби та на першопочаток, так, того, що планував для нас Отець Небесний. І тому Ісус Христос, Він зараз до цього нас вернув. Тобто найважливіше то, що Він нас повернув до любові. Розумієте, оце, до любові Отця. Тобто ми можемо до Отця вже взивати через Ісуса Христа. Оце найважливіше. Тому що до приходу Ісуса Христа люди, вони не мали прямого, вони не мали прямих стосунків з Богом. Не мали. Вони могли через пророків, через кого, ну, вони не мали тих стосунків, а зараз ми це маємо через Ісуса Христа. Тому і це є найважливіше. Найважливіше взагалі в тому, що ми якби маємо проповідувати, я так вважаю, на Різдво Христове. Амінь. Зараз в нас в пам'яті оті останні наші уроки, коли ми побачили воїна, зрозуміли, що Бог хоче, щоб ми задягнулися в повну Божу зброю. І в мене ще йде цей аналіз. Щораз в пам'яті питаюся: Господи, чи правильно ми робимо, що ми робимо, як ми навчаємось, що ти робив, даючи нам ті откровення? І тепер можу чітко сказати: гляньте, як це Бог робив. Він нам давав ті школи, в яких ми разом зростали. Школа істина. Ми проходили це, що пояс істини ми одягали на себе. Не одягнувши пояс істини, не було би повної Божої зброї. Ішла істина. Ми розуміли, приймали це, що Христос в нас, Царство Боже всередині в нас. Нам треба це шукати, щоб знайти. Далі, гляньте, далі нам потрібно було взяти щит, взяти праведність, броню праведності одягнути. Школа «Зростаємо в Христа». Я ще раз переглядаю це все, думаю, так, Господи, ми ж саме то й робили. Ми одягали ту броню праведності, ми викидали ту самоправедність, ми розуміли, що є благодать, що є закон. Ми брали цей щит віри, зростаючи в Христа. Далі думаю, Господи, ноги, Євангелія, Євангелія на ногах наших. Ідемо дорогою Ісуса. Ми читали Євангелію від Івана крок за кроком, зростаючи в тих духовних істинах, які Господь нам давав. На голові шолом спасіння. Я задумалась, думаю, Господи, чи ми тут робили все правильно? І Господь каже: школа хрещення Духом Святим з даром говоріння на мовах. Та як справитися з нашими думками, як вони мають таку силу над нами, якби ми не отримали дар говоріння на мовах, який, власне, збудовує нас в цьому, що ми можемо протистояти тим думкам? І я: так, Господи, а в руках меч. І Господь каже: кожний раз, коли ми зустрічалися, я вкладав вам откровення, откровення. Кожний раз ви чуєте ці откровення. Якщо ми їх приймаємо, якщо вони не залишаються тільки откровеннями Михайла чи моїми откровеннями, якщо вони стають вашими откровеннями, тоді оцей меч двосічний, він є.
Ви його не залишили десь. І так, ще раз цей образ воїна. Я хочу, щоб він весь час у нас був в голові. Щоб ми перевіряли свою зброю. Що в мене ослабло? Якщо я не несу нашими своїми устами Євангелію, значить, на моїх ногах не та Євангелія. Що робити? Поповнюйте, обновляємо розум свій постійно, постійно, постійно. Якщо не справляємося з думками, молитва на мовах, ще більше присвячуємо часу. Якщо не можу протистояти дияволу, щось з моїм мечем, мало откровень, треба ще більше роздумувати над Словом Божим. Не просто послухали, і воно вилетіло, взяти і роздумувати над тим. Тому я вірю, що цей образ, ця повна Божа зброя має бути в нас. І тепер далі. Ми рухаємося далі. Господь, вірю, Він нас зодягав через ці навчання. Але тепер ми, як одягнені воїни, маємо протистояти лукавому, протистояти тому всьому, що світ нам пропонує. І сьогодні от таке коротке. Який є наш ворог? Цей ворог є в кожного з нас. І отака підказка для вас. Гляньте, перший Адам, я завжди буду вертатися до перших наших людей. Адам, він прожив 930 років. Яка причина його довголіття? Він не мав страху смерті. І оцей страх, він є нашим ворогом кожного з нас. Кожного з нас. Страх чи перед хворобою, чи перед обставинами, чи перед різними бідностями, все, що би не взяли, чи навіть, щоб проповідувати Слово Боже. Страх. Гляньте, куди би ви не пішли, що би не робили. Страх, він хоче нас зупинити, він нас хоче паралізувати і не дати нам рухатись. Ми проходимо випробування, але істина в тому, що не випробування нас розрушають, а страх перед цими випробуваннями. Він має силу на нас. І Слово Боже дає нам оцей меч. От я ще сьогодні хочу наголосити. Маємо взяти меч в свої руки. І цей меч записаний. Перше послання Івана 4,18. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Ми маємо зробити аналіз, ми маємо думати, так, в мене тут страх, там страх. Що це таке? Брак любові. Ми можемо робити такі, знаєте, чим більше страху, і продовжуємо далі, тим менше любові в нас. Тобто все здається зрозуміло, ніхто не хоче той страх. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Тепер, після цих слів, ще більше стає зрозумілим, чому Слово Боже гласить просто «пізнавайте любов». Пізнавайте любов. Хто є любов? Бог. Бог є любов. То пізнавайте любов. Значить, ви не пізнали до такого рівня, що ще є страх. Якщо ще є страх в тому, пізнай в тому місці, що каже тобі любов, що він говорить про це. І давай, щоб це слово ставало твоїм откровенням. І приходить момент, що все, страх пропав тут, пропав. У нас є над чим думати і брати якусь зброю. Ми повинні кожен це зробити. А інакше, повірте, страх – це, ми вже знаємо, що це не від Бога. Це від диявола, і він має таку властивість входити в нас, зростатися з нами, правда? Ми кожен не раз це і переживаємо. Він входить в нас, він є, і ти не розумієш, що ти маєш робити. То сьогодні я хочу ще раз наголосити, це твій ворог. Це твій ворог. Страх – це твій ворог. Це не від Бога, це від диявола.
Але в твоїй руці повинен бути цей меч. Ти повинен зодягнутися в повну Божу зброю. Якщо ми це не робимо, то страх огорне нас. І коли ми паралізовані страхом, ми не чуємо голос Божий. В цей момент ми не почуємо, що каже Бог. Хоч Він завжди нам буде волати, кричати, говорити. Він хоче, Він за нас, Він не проти нас. Але коли страх огорнув тебе, ти стаєш глухий. Тому настільки сьогодні слово хай звучить до нас, що раз маєш страх, відповідь одна. Ти не пізнав і не продовжуєш пізнавати любові Отця. А що є любов Отця? Ось ця жертва, зрозуміти жертву Ісуса Христа. Тому що як Отець показав свою любов? Через кого? Через то, що віддав Сина свого на хрест. Ось де джерело любові. Ось чому весь час ми говоримо, жертва Ісуса Христа, пізнайте це, пізнайте, бо там захована вся любов Отця. Якщо ми цього не будемо пізнавати, якщо ми не будемо робити спомин смерті вдома, кожний раз задумуючись про жертву Ісуса Христа, якщо ми будемо легковажні, страх все більше і більше буде огортати нас. І він веде до смерті. Лише любов приведе до життя. Благословляю всіх нас пізнавати любов Отця. Я дякую, Господи, за людей, які мені дає. Цей раз була бабця. Вона дуже спішила в лікарню і каже: «Пані, швидко їдьте, у мене син в лікарні, і в нього рак». Я кажу: «Пані». І вона така була впевнена, що це Бог дав їй цей рак, Бог йому дав цей рак. Кажу: «Ні, пані, Господь – це є любов, Він не може дати вам рак». І я думаю: «Боже, що ж я маю зробити для тої жінки, для того мужчини?» І я тоді згадала, у мене є файлик і Біблія. І я кажу: «Знаєте що, дайте своєму синові і скажіть, що він зцілений ранами Ісуса. Йому це не належить». Я не знаю, чи він дзвонив, я дала цей телефон. Я їй доказувала, що могла, але вона сказала: «Пані, я ходжу до церкви». Я кажу: «Я теж багато років ходила до церкви. Ви не можете повірити, скільки я ходила прощ, босою. Скільки я ходила тих... Господи, мені тепер гидко. Хочу, щоб ви зрозуміли, люди, Бог цього не хоче. Бог цього не хоче. Він хоче, щоб ви прийняли оцю жертву, яку зробив Господь для вас. Він дуже вас любить, Він є любов». І коли ще жінка на привозальні, я винила теж, вони винять Господа і думають, що Господь їм дає ці хвороби. Ні, Господь не дає їм ці хвороби, Він є любов. І коли вона винила, що вона молодого поховала хлопця, я кажу: «Ні, Господь не може вас забрати цього, не міг це вас забрати. Він є любов». Я її обняла, і вона таким полегшенням прийняла це, що я їй сказала. Я їй розказала, що могла. І вона мені подякувала. Я кажу: «Ні, дякуйте Богу. Я дякую Господу, що я тут, що я в цій сім'ї Божій. Я дякую, що Бог звільнив мене і мене, мою доньку, від скільки хворіб. І я прошу, прийміть жертву Господа нашого. Він є любов. Як ви приймете цю любов, ви будете здорові. Амінь». Хочу перше засвідчити, сказати, що прошлий рік, який прийшов, я можу з гордістю і радістю сказати, що присутність Бога завжди була. Я надіюся, що цей рік ще буде кращий. Вчора я мила підлоги і якось так потягнула палець, і в мене напух так, почало пекти. Я скоро швабру кинула і почала молитися. Так голосно почала молитися, що він вже не гнувся, так розпух. Доля секунди він стух. Це вже в мене другий раз. Я так почала його, думаю, слава Богу. Я так зразу, без всяких, пекти так, що аж сльози текли. Ще хочу сказати, що коли мені було 7 років, мої батько з мамою розвалися повністю, і ціле життя я прожила, мене виховувала мама, і я була сиротою. Коли я прийшла сюди,
що можу з радістю сказати, я почула, що я не сирота, що я маю отця, ви розумієте, ціле життя прожити з комплексом таким, ну хто знає, то мене зрозуміє. І ще я маю спадок. Амінь. Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця – це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в Дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі. І все це ми хочемо донести до людей, які шукають, справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб-каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте, в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. І якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами, ми кличемо вас і будемо раді, чуєте, працювати разом. Заходьте на наші канали християнських зустрічей.